Сьогодні в Україні працівники радіо, телебачення та зв'язку приймають поздоровлення з професійним святом. У кожного ЗМІ протягом року були свої невдачі і свої досягнення. Телеканал «Глот» і «Радіо Пульс» щодня працюють, аби завойовувати і міцно тримати довіру своєї аудиторії. Протягом цього року в ефірі нашої телекомпанії з'явилися нові проекти, а гостями студії стали сотні людей зі всієї країни та зарубіжжя. Ведучі ранкового шоу «Лот наживо ранок» випили близько 800 чашок кави, подарували глядачам стільки ж призів і майже 50 тисяч хвилин сміху. Цього року вони будили вас за допомогою нових рубрик, цікавих особистостей, їжаків та навіть голубів. Наші теле- і радіожурналісти намагалися об'єднати глядачів за допомогою цілої низки спільних проєктів, серед яких проєкт «Пульс Луганщини», відновлений телерадіомарафон «Кожне життя надія» та проєкт «Казкова скриня». Заслужена артистка України Ольга Яковенко записала для наших найменших слухачів більше 20 аудіоказок. А для людей з вадами зору ведучі радіо «Пульс» записали аудіороман «Жуль» французького письменника Дід'є Ван Коверлата. Телевізійні уроки української припали до душі учням і вчителям Луганщини. Наразі стартував другий сезон цього проєкту. Також з'явилися в ефірі нові передачі «Територія X», яка розповідає про життя у сірій зоні, «Палітра фарб землі Луганської», про талановитих земляків і програма «У дзеркалі душі». Відповіді на найгостріші і найактуальніші питання намагалися знайти ведучі проєкту «Лот наживо». Сотні експертів, очевидців та глядачів долучалися до живого студійного ефіру за допомогою технологій та відкрито висловлювали свою точку зору. Цього року в ефір вийшла підсумкова аналітична програма «Події в деталях», у якій ми допомагали нашим глядачам вирішити їхні побутові проблеми та примусити чиновників працювати. Обласне радіо «Пульс», яке працює у FM-діапазоні, суттєво розширило своє мовлення. Сьогодні його чують жителі північних регіонів області. А завдяки новій телевежі у Новоодарському районі, мешканці прикордонних і тимчасово непідконтрольних територій можуть дивитися і слухати українські ЗМІ. І головне, у рамках реформи суспільного мовлення відбулося злиття обласних телеканалів Луганщини та Донеччини. 30 грудня цього року на частотах телеканалу «Лот» і телеканалу «До тебе» почне мовлення новий канал «UA Донбас».